Здійснювати мрії стало простіше. Героїня нашого наступного сюжету мріє бути радіоведучою. І днями, як сама каже, опинилася по той бік навушників. Адже стала щасливою власницею одного з лотів благодійного аукціону «Інтертітя». В цьому кріслі вже сиділи зірки шоу-бізнесу, зірки спорту, навіть олімпійські призери теж в ньому сиділи. Їх немає, і я їхнє місце займу, і відчую себе зіркою. У ролі зірки Христина почуває себе як риба у воді, адже мріє стати популярною радіоведучою. Дівчина придбала лот на сайті благодійного аукціону «Інтердітям». І от робить перші кроки до мети у студії популярного радіо «Перець ФМ». Тут треба тренувати. Це як у спортзалі мишці, да? М'язи тренуються. І тут так само тренується у нас оцей всей апарат. Та щоб стати діджеєм на радіо, потрібно не тільки над дикцією попрацювати. Ведучий пояснює Христині, як не розгубитися перед величезною кількістю кнопок і комп'ютерних програм. Кожна із цих доріжок – це окрема частина ефіру. Тобто окремий. Ну, вони всі підписані, само собою, мікрофони. У нас на цьому пульті три. Тут багато кнопочок, крутілочок, які краще отак їм не робити ніколи, тому що потім прийде адміністратор і вдарить лінійкою. З технікою розібралися. А тепер послухаємо, як звучатиме голос Христини в ефірі. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом вічним я тебе зустрів? Та не зберіг. Сьогодні Христина зробила ще один крок до своєї мети – стати радіоведучою. А заразом наблизила до втілення в життя нашу спільну велику мрію – допомогти хворим дітям. Досить таки приємно придбати лот, знаючи, що ти помагаєш ще комусь. Я сьогодні, скажімо так, здійснила свою мрію і, можливо, я чиюсь здійснила мрію. Головне в житті – ділитися. Стати частиною доброї справи може кожен. Достатньо зайти на сайт «Діти.інтер.ua» і придбати один із унікальних лотів. Зібрані кошти ми спрямуємо на придбання життєво необхідного обладнання для маленьких пацієнтів Центру дитячої токсикології лікарні «Охматдит». Давайте разом рятувати життя дітей.